Бориспіль, попри залякування і неспокій Україні, святкував 69-ту річницю Великої Перемоги. Ми маємо пам'ятати про жахіття війни і шанувати вічно героїв, незважаючи ні на що. Дуже прикро визнавати те, що сьогодні російський президент Путін говорить про те, що перемога у Великій Вітчизняній війні могла б відбутися без України і без малоросів. Український народ поставив в Червону армію і в Радянську армію більше 6 мільйонів бійців. Вдумайтеся, кожен з яких другий не повернувся з поля бою, а кожен другий, який повернувся з війни, став інвалідом. На території України двічі пройшли своїм чорним чоботом фашисти, зруйнувавши 714 міст і селищ міського типу, 128 тисяч сіл. 10 мільйонів, вдумайтеся в цю цифру, людей залишилися без помешкання. 10 мільйонів. 2,4 мільйона українців були вивезені в німецьку фашистську Німеччину. Після воєнних дій залишилося лише на території України 19% від всіх промислових підприємств до воєнного часу. Україна відроджувалась фактично із руїн. По демографічним втратам Україна понесла найбільші втрати. За підрахунками історії науки Національної академії наук України, ця цифра рівняється від 13 до 13,5 мільйонів, тому що станом на 4 січня 1941 року на території України проживало 41,5 мільйон чоловік, а вже станом на літо 1945 року залишилося всього 27,5 мільйона чоловік. Нікому не дано право забрати від нас цю перемогу. Я хотів би подякувати всім керівникам підприємств, організацій, установ, які сьогодні відгукнулися на прохання виконавчого комітету і прийшли на цей мітинг, продемонструвавши ще раз свою шану і повагу до воїнів Великої Вітчизняної війни. Ще раз продемонструвавши російським агресорам про те, що ми є єдина нація, згуртована нація. Я дякую всім вам. Страшне лихо спіткало Бориспільський край і протягом 2 років, з вересня 41-го року по вересень 43-го року, наша Бориспільщина була окупована німецькими загарбниками. За цей період німці знищили майже 500 мирних мешканців. Близько 5 тисяч жителів було вивезено на роботи до Німеччини. По закінченню війни більше 6 тисяч жителів не повернулися до своїх домівок. І скільки б часу не відділяли нас ті страшні події, ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто ціною свого життя здобув велику перемогу. І сьогодні мені на думку спливають слова нашого земляка, уродженця села Проців. Тривалий час він мешкав у місті Бориспіль, це Степан Савон, який у своїх віршах писав:
схиліться чолом фронтовим ветеранам і шану віддайте одвічним синам, отим, що пізнали і горе, і рани такої війни, що й не снилася нам. І приємно те, що сьогодні міська влада організувала цей захід, не дивлячись на ті побоювання, які висловлювали деякі представники, що, можливо, будуть якісь провокації, але мене радує те, що наша громада однорідна, і ми дійсно сьогодні віддаємо шану і повагу тим людям, які ціною свого життя здобули велику перемогу. Вас оспівано в піснях і віршованих рядках. Для вас звучить музичне вітання від Тетяни Брови, балада про матір. Постарела мать за много лет, а вести от сына нет и нет, но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать ни на что надеется. Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село, мальчиков без усы не пришло. Нас село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино и старый мал. Кто познал войну и кто не знал, перед горькой памятью людской разбивалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать, вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и раздался материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, Алексей, Алешенька, сынок, словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой, стала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался сын вперед. Кричали земляки, Алексей, простили, побеги. Кадр сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне. И в атаку снова он бежит, жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее
все ждала, вот-вот, сейчас верну. Посреди безумной тишины постучится сын ее. Сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служінню своєму народові. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн. Вспоминая слова пісні Павла Зіброва, після війни Бориспіль себе представляв, як він пів: «Пол села гуляє, половина лежить в землі». Це було таке состояние Борисполя. Ви знаєте, що більше 5000 чоловік бориспольчан погибло в період Великої Отечественної війни і було розстріляно здесь. На этом мемориальном комплексе, где мы находимся, здесь похоронены и воины, и местные жители, погибшие в период Великой Отечественной войны. Поэтому большое спасибо тем ветеранам, которые дожили до этого дня, которые проводят большую общественно-политическую работу с молодежью. А молодежи хотелось бы пожелать быть достойными своих дедов, отцов, родителей, которые завоевали в трудних условиях победу над фашизмом. Сьогодні я представляю молодь нашого міста, молодіжний парламент. Від усього серця хочу сказати величезне дякую ветеранам, які дожили до сьогоднішнього дня, і також усім загиблим, які поклали своє життя за те, щоб ми мали можливість розвиватись, навчатись, жити, любити, творити сім'ю і просто будувати нову країну. День перемоги цього року відзначали з червоним маком. Працівники архівного відділу міської ради власноруч зробили символічні квіти. Начальник відділу Марія Довгенко розповіла, що маки їй до душі. Стрічка – це символ України, а мак – це символ загинувших героїв. Як за традицією в нас на Україні, де загинули герої Великої Вітчизняної війни також, там виростали маки. Бориспільці та гості міста мали можливість ознайомитися з подіями Великої Вітчизняної. До Дня Перемоги архівний відділ підготував виставку. До 69-ї річниці перемоги архівний відділ Бориспільської міської ради підготував виставку про події Великої Вітчизняної війни. Ветеранів та всіх бажаючих пригощали кашею та гарячим чаєм. Святкували День Перемоги з традиційною травневою стравою, а також з іграми і піснями. День победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы городом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Вітаємо всіх із святом перемоги! Народна пам'ять вічна і жива! Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить і тихенько грає. Може, пісня з вітром ходитиме, дійде до серця, серце палитиме,
Може, й бандуру ще хтось почує. Серце заниє і засумує. Бандуристи, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Рани, нанесені українському народові великою вітчизняною війною, як нова сторінка історії, вже наповнена новим горем. В час, коли брат у воріт, молімося за Україну. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».